Всім нам відомо, що окупанти відчувають неминучість їхньої поразки. Всі ми знаємо, що наша перемога – це питання часу і питання наших зусиль. Вона обов'язково буде. Наша перемога буде завдяки нашим героям. Завдяки тому, що український народ став на захист держави. І не віддасть своєї свободи. Не віддасть нашої землі. Ось такий має вигляд сусідня будівля. Вибито вікна. Вот оккупанты наскладировали бытовую технику, холодильники, а вот только вывести не успели. Ванники, зачем оно им там надо? Потому что их бетер был уничтожен.